Троє людей загинули, ще 6 поранені внаслідок ранкової атаки окупантів по Україні. Такі дані озвучив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Новий масований ракетний удар заради чого? Росія знову вирішила помститися цивільним українцям у тилу. Але хіба що витратила на вибухи в різних куточках України сотні мільйонів доларів і знову зруйнувала оселі та житло мирних жителів. Чому ворог кидає у вогонь уже ракети із датою виробництва в останньому кварталі 2022 року? Чому польоти ракет над Україною знову дивом збіглися з роботою ППО в російських Енгельсі, Брянську та Білгороді? Про бавовну для московитів, розповіді української відьми з Бахмуту та породіль, які опинилися під вогнем із градів у Херсонському пологовому будинку. Дивіться хроніку подій 309-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Ракетний терор – новий епізод. За 3 дні до Нового року Росія вирішила вкотре примусово принести українцям під ялинку суцільну темряву та холодні батареї. Ранок четверга почався з масштабної повітряної тривоги. Новин про перші пуски ракет і перші звуки роботи української ППО. Противник здійснив пуски крилатих ракет повітряного та морського базування, зенітних керованих ракет та зенітних ракетних комплексів С-300, С-400 по об'єктам енергетичної та критичної інфраструктури в східних, центральних, західних та південних регіонах нашої країни. Силами і засобами протиповітряної оборони нашої країни знищено 54 ракети. Як повідомив головнокомандувач Валерій Залужний, загалом ворог використав майже 7 десятків ракет. Але ця кількість могла бути і більшою. У чому причина? Ймовірно, в ракетному голоді через запроваджені санкції та обмеження щодо постачання деталей на створення нових порцій смертельного залізяча. За даними видання Defense Express, під час атаки росіяни використали щонайменше одну крилату ракету Х-101, виготовлену впродовж кількох останніх місяців. Про те, що московити цілять меншим арсеналом, ніж могли б, говорять і в повітряних силах ЗСУ. Якщо там 13 літаків вони випустили на сьогоднішній день, які мають по 8 підвісок, зрозуміло, що ракетний їхній удар може бути більшою кількістю, ніж це вони зробили сьогодні. Так, якщо там близько понад 50 ракет крилатих було випущено разом з кораблями, то зрозуміло, що питання в тому, скільки вони готові на даний час витратити тих самих крилатих ракет. Поки тимчасова федерація міркує витрачати усе, що має, чи лишити на після свят, загадкові події продовжують відбуватися вже і на її території. Очевидці повідомляють про повітряну тривогу і роботу ППО над територією військового аеродрому Енгельс. Деякі тамтешні телеграм-канали стверджують, що російські вартові неба з переляку збили власний винищувач Су-27. Але місцева влада запевняє, що збили невідомий дрон. І через це в Енгельському районі є пошкоджені приватні оселі. Сработали системи ПВО, что-то на нас ебали. Але якщо система працює, навіщо закривати усе небо над Саратовською областю? Місцеві тим часом знімають на відео уламки снарядів від систем російської протиповітряної оборони, які залишаються просто на деревах під будинками. Он же прям летел в мою хату, я можу сказати. Я видел. Вже звичну для нього бавовну знову відчув і російський Білгород. Вибухи знову і у Брянській області. Кремлівська влада стверджує про збиті ракети від хаймарсів та поцілені дрони і намагається заспокоїти місцевих, буцімто все під повним контролем. Питання лише під чиїм – їхнім чи ЗСУ. І правильну відповідь знає нова порція горе-загарбників, які вже не дочекаються подарунків на Новий рік. Минулої доби на промежі
мерзлу землю навіки вляглися майже 800 окупантів. Також знищено ще один російський танк, 10 бойових броньованих машин, 5 артилерійські системи і стільки ж реактивних систем залпового вогню. На металобрухт пішли ще 15 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 10 ворожих безпілотників та 1 гелікоптер. У Генштабі повідомляють, за тиждень 150 разів артилерія та ракетні війська високоточно уразили ворожі розташування. У комплекті 13 знищених пунктів управління та 10 складів із боєкомплектом чи пальним. На лінії фронту досі запекла ситуація на Бахмутському напрямку, куди ворог кидає усі свої резерви. У розвідці кажуть, що для Росії Бахмут – це і політична ціль, і шлях для просування на критичні для ЗСУ Краматорськ та Слов'янськ. Але, як і всі попередні місяці, оборонці Бахмуту тримають місто. Показую вам, що рашисти роблять з цим містом. Власне, такі от сюрпризи на дорозі ви можете знайти по всіх районах міста. Росіяни воюють з нашою інфраструктурою, воюють з нашими підприємствами і воюють з нашим народом. Однак мушу зазначити, що їм не вдається те, що вони запланували. Якщо у нас на 2 солдат 3 вищі освіти, то у наших опонентів на 2 солдат 3 судимості. І з таким складом війська окупантів цілком закономірно, що цілями вони обиратимуть школи, дитсадки та лікарні. Ворог обстріляв обласний кардіоцентр у Херсоні. Поранені 2 людей, охоронець та працівник котельні. А напередодні загарбники вдарили по одному з херсонських пологових будинків. Дивом минулося без жертв і поранених. І породіллі, і працівники медзакладу, яким довелося рятуватися з немовлятами на руках, досі не можуть оговтатися від цинічної атаки. Навіть не хочеться про це думати, щоб це могло бути. Бо буквально за півчаса до цього лікарі вийшли з операційної, прооперували жінку. От. Тільки вийшли. Это было очень страшно, потому что и неожиданно резкие начали взрывы. Я хватаю то, что под руками было, одеяло, все, что видела, вот, и бегом в коридор. Начинают вылетать окна, стекла летать. Смотрю, врачи все у нас уже были в коридоре. Потихоньку начали девочек собирать, собираться в подвал, прятаться. Ми не панікували, жінок зібрали, дітей взяли в руки і почали всіх сюди спускати. Ті, що після пологів і допомагали, і жінки такі, що встануть і підуть куди треба за своїми дітками. Олексій Пасак, 5 канал.